Це дівчинка, її зняли з криші, гілка дерева так, на кришу так накривала, і вона була під цією гілкою. З переохолодженням та десятками кліщів. Цю собаку знайшли в одному з дворів затопленої Херсонщини. Від страху вона й досі намагається сховатися. Її та ще 40 хвостатих врятували дніпровські волонтери. Чотирьох найважчих забрали до ветклініки. Так як з них зняли з усіх чотирьох цю баночку кліщей, тобто відібрали там кров на біохімічний аналіз, тобто зрозуміти, як працює наразі організм, тому що десь сутки, добу вони були у воді. Тому треба подивитись, як працює нирки, як працює інші системи організму. Рятувати тварин волонтери відправились вже за добу після підриву Каховської ГЕС. Іван розповідає, пересувалися на човні по житлових кварталах. Вода покривала будинки по самий дах. Аби дістатися до тварин, доводилося ризикувати життям та буквально стрибати по домівках. На першій криші шифер зламався в момент відштовхування, і далі просто на кришу іншу, там, на зріз так вдарив, упав, вдарився. Я вже животом так налетів на кріпеж, він зламався від бронеплиту, і гострий край, благо, зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там прочесав мені тут таку небольшу садину. А одного з врятованих хвостатих забрав собі інший волонтер. Антон розповідає, собака був у жахливому стані. Чоловік вмить зрозумів, що без нього додому не поїде. Його врятував цей від притулку там мужик один і сказав, що її лишили. Думали Херсоном назвати, але оказалась дівчинка. Команда розповідає, зібрали човни та переноски для тварин завдяки іншим волонтерам, а також орендували мікроавтобус, який раніше побував на рятувальних місіях в Донецькій та інших областях України. Я був його водієм, ніколи до цього я не керував автобусом, бусом. Це дуже легендарний бус, він евакуював людей з гарячих точок нашої країни, зокрема зі східної частини. Зараз він був з нами в Херсоні. Команда продовжить евакуаційні виїзди в Херсон. Та для цього просять усіх небайдужих допомогти. Найбільше потрібне пальне, вода та препарати для дезінфекції. Зв'язатися з волонтерами можна через соцмережі. Контакти на вашому екрані. Поліна Паламарчук, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.